Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо годинник Casio із серії MTV-107. Моделі також відомі під назвою Duro. В годинниках чорний циферблат з накладеними мітками білого кольору. Індекси круглої та прямокутної форми. На них та на стрілках люмінесцентне покриття. Є індикація дати справа. Зверху логотип, а знизу значення водозахисту 200 метрів, тобто це цілком дайверські годинники. В моделях стоїть кварцовий механізм, модуль 2784. Працюють годинники від батарейки, що розрахована на 3 років роботи. Точність ходу плюс-мінус 20 секунд на місяць. Односпрямований безель на 120 кліків, щоб деяким швейцарським виробникам стало трохи соромно. На огляді моделі з чорним, зеленим та так званим Pepsi безелем. Скло мінеральне. Корпус із нержавіючої сталі. На бічних гранях дзеркальне полірування. На вушках сатинування. Габарити 49,5 на 44,2 на 12,1 мм. Ключик загвинчується. Годинники можуть комплектуватися чорним полімерним ремінцем і стандартною сталевою застібкою. Або сталевим браслетом з штампованими ланками та застібкою з кнопками. Важить годинник 92 грами з ремінцем та 144 з браслетом. Задня кришка загвинчується, на ній зазначені характеристики. Ось так годинники виглядають на моїй руці. Обхват зап'ястя 16 см. Ціна – трохи менше $150 за годинники з полімерним ремінцем та трохи більше $160 за сталевий браслет. Приміряти можна в нашому магазині. Якщо такої можливості не маєте, відправимо поштою до вас. Посилання на сайт в описі до відео. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!